І долучаємо Антона Грушецького, заступника директора Київського міжнародного інституту соціології. Вітаємо вас. Добрий день. Пане Антоне, як оцінюєте ви такі цифри за півроку? І що могло більше вплинути? Чи дійсно коронакриза? Чи це абсолютно не залежить від того ж таки карантину, а у людей могли бути заощаджені, просто вони закінчилися? З чим ви пов'язуєте ось такі цифри? По-перше, це дані не за півроку, а саме між квітнем і початком червня. І тут якраз ідея була в тому, щоб подивитися, як коронавірус епідемія і супутні обмеження впливали на суб'єктивне сприйняття населення на своїх доходів. І якраз ці дані і пов'язані в першу чергу з коронавірусом, що населення починає себе відчувати там менш заможним і вважає, і починає вважати, що багато речей стаються мені доступними. І це зменшення з понад 20% умовно заможних респондентів до близько 11-12% це є дуже показовим. На цьому етапі відбулося зменшення тих, хто вважає себе заможним, за рахунок зростання. Вважається до середнім достатком і скоріше низьким. Абсолютна бідність поки не виросла, але якщо так буде все продовжуватися, то надалі воно буде трансформуватися і у вищі відсотки бідності. А це потім буде позначатися, наприклад, на схваленні дій влади України, і на неї буде покладатися відповідальність за ці проблеми, і відповідні будуть політичні наслідки. Пане Антоне, а чи можемо ми порівняти такий самий період із, давайте, наприклад, минулорічним періодом, коли ще, за попередника, за пана Порошенка. Тут можна якось порівнювати, які цифри були? Насправді, з цими цифрами дещо складніше, тому що цифри отримані під час телефонних опитувань, на які вимушено були перейти ми і багато компаній через коронавірус. Але загалом протягом минулого року і до початку цього року ці з цих питань були доволі стабільними. Тобто те, що ми бачимо умовно на середину квітня, це приблизно такі самі результати були і на початку року, і протягом минулого року. Тобто в даному випадку це насамперед дійсно пов'язано з коронавірусом і запровадженими обмеженнями, і відповідними наслідками для зайнятості і доходи населення. Пане Антоне, є ще питання. Ось такі коливання в показниках після опитування. Чи спостерігались вони, наприклад, в схожі періоди там кризові в минулих роках, якщо взяти ситуацію нестабільну для України, наприклад, 2014 рік, і чи були такі перепади? Так, звісно, були, і насправді якраз от ви вдало згадали 14 рік, тому що між якраз початком 14-го року і до початку 15-го року відбулося якраз зменшення тих, хто вважав себе заможним, і зростання навіть абсолютної бідності респондентів, тих, хто сказав, що їм не вистачало на їжу. Після 15-го року почалася стабілізація показників, і останні декілька років вони були, особливо останній рік, були стабільними. Але зараз, бачите, знову трапляється кризова ситуація, і цей показник і показує зростання на такому населенні, вважається, які далі наслідки це буде мати. На першому етапі респонденти зазвичай можуть звинувачувати коронавірус, але якщо така ситуація буде тривати і далі, то вони будуть все більше звинувачувати владу у цих бідах. А це буде ще більше позначатися на тишому просторі в Україні. Тобто, фактично, ці показники можуть потім повпливати і на результати місцевих виборів, якщо ми вже теж про них говоримо. Однозначно. Ви ж бачите, що за іншими даними і нас, і інших компаній, зараз ми маємо ситуацію, коли більше людей не довіряють і не схвалюють дії Володимира Зеленського, ніж навпаки. Тобто, поступово від накопичення цих звинувачень, цих проблем, які трансформуються в незадоволеність діями центральної влади. І, звісно, на наступному етапі воно буде трансформуватися в зниження електоральної підтримки і в голосуванні за інші політичні сили або за інші політиків. В тому числі на місцевих виборах. Пане Антоне, а чи спостерігаються певний зріст, як ви зазначили, період 14-15 років, а потім певна стабілізація відзначалася? Так само, скільки періоду часу йде на те, щоб відбувалася ця стабілізація, і від чого вона залежить? От, згадуючи 2008 рік, тож таку світову економічну кризу, потім війна в Україні, так, зараз пандемія. Після ось таких глобальних, скажімо, для країни криз, як швидко відновлюється, якщо так можна висловитися? Найбільш свіже це 14-15 роки, хоча там криза була, як на нашу думку, значно складніша, ніж нинішній коронавірус. Але в тому випадку знадобилося декілька років, 3 роки на відновлення стабілізації показників.
Тому зараз питання, наскільки буде глибокою нинішня криза і які і що буде відбуватися, і які дії будуть тому того ж уряду в плані допомоги населенню і бізнесу. Зрозуміло. Спасибі вам велике, що знайшли час долучитись до нашого етеру. Нагадаю, телефоном із нами був Антон Грушецький, заступник директора Київського міжнародного інституту соціології.